лікарню. Привіт, привіт. Їдемо в лікарню, бо всі поболіли. Чим радіти, каже. Ні, всім дякуємо, хто за нас переживає. Переживають, що діти не ходять в школу. Привітики тьоті Наташі. Їдемо в лікарню. Сьогодні в нас 29, да? Чи 28? Я не знаю, яке число. От, старші хлопці дистанційку роблять. Вітя теж вдома робить уроки, вчительці відправляє, тобто він не дуже він там і віддихає. Так, кашляє, ще в школу не школа, то не було сумнів. Від цієї школи одні проблеми, ніж. Кашляє Кирило, кашляє Вітя, кашляю я і кашляє Богдан вже. От. Так що їдемо в лікарню і подивимося, що нам скажуть. А ви поки що підписуйтеся, ставте лайчики, коментуйте. І дивіться далі. Да? Пока-пока. Куди їдеш? Ростик з нами, хвостик. Коротше, все як завжди, всі зборі пішли. Денис один у нас молодець. Дай Бог, щоб він ще не заболів, бо ну, всі боліють. І відправити нема куди, тому що всіх качає. Так що дивіться далі, далі будемо бачити, що це, що і як. Куняють, сплять. Хто рано встає, тому Бог дає, да, Вітя? Сховався. Покажи набор таблеток, які купили. Чум, сиропи, коротше, півмішка. Півмішка таблеток, півмішка всяких сиропів. Будемо лічитися. Коротше, до понеділка, на понеділок знов на провірку. Будемо бачити, дай Бог, щоб ми вже швидше викарабкалися, тому що ну його баню це боління, ці хвороби. Аптека дуже багато їсть. І все таке дороге, що капець. Ну я покажу приблизно, що скільки коштує. Так що, слідкуйте далі. Тут зеленкувата кукурудза, тільки що була така коричнева вже, суха. Соняшник ще не докосили, щось пробували косити і покинули. Мабуть, ще зелений. Попробували ось косити і щось покинули. Мабуть, ще зеленкуватий, то не косять в останнє время. От. Тут вже теж підготовлюють до посіву. Це зелена якась, а то тільки що ми їхали, там була така вже суха майже ця кукуруза. Все, сон тренаж вже сплять. Виробило. В машині хлопці вирубають. Ти дивись, ти не дивишся. О, так що такі діла. Так ось наші препарати всякі. Разні. Алтейка за мені приписали пити, бо я ж малого годую. Грицелін полоскати. Це хлопцям пити. Це теж мені бризкати. Це не нам, це бабі одній. Бабі там другій є ще. І ось от деквадол, там то верде, коротше, всяка ерунда. АЦЦ, омепразол це бабі, другий. От, і того у нас по списку, по чеку, получилося майже 2000. Де це другий? Ось все. Чекай. Ось все. Ну, різкость не хоче наводитись. 1793,87. Ото мало що. Да.
Так що так будемо лічитися, щоб були всі, головне, здорові. Всім бажаємо також здоров'я, не хворіти. І якщо щось не так, звертайтеся обов'язково до лікаря. Всім дякуємо, всім пока-пока, підписуйтесь, ставте лайчики, пока-пока.